Уряд Польщі офіційно оголосив плани щодо підвищення мінімальної заробітної плати у 2025 році. Так, Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики вже підготувало відповідний законопроєкт, а польський уряд уже його схвалив. Так, згідно з проєктом, з 1 січня 2025 року мінімальна щомісячна зарплата в Польщі для працівників на умовах трудового договору «Умова праці» становитиме 4626 злотих брутто. Це на 326 злотих більше, ніж теперішня мінімалка, розмір якої з 1 липня 2024 року становитиме 4 тисячі злотих. Також зросте мінімальна погодинна ставка для цивільно-правових договорів «Умова знецення» і «Умова отзєлу» до 30,2 злотих з 1 січня 2025 року, що на 2,1 злотих більше, ніж буде з 1 липня цього року. Проте рано радіти. Затверджені урядом цифри ще можуть бути скориговані. Після 15 червня законопроєкт про підвищення мінімалки надійшов до Ради соціального діалогу, де його розглянуть роботодавці та надішлють свої пропозиції. Орієнтовно у вересні цього року уряд має остаточно затвердити законопроєкт і направити його до Сейму на розгляд. Очікується, що у 2025 році в Польщі мінімальну заробітну плату отримуватимуть понад 3 мільйони 100 тисяч працівників.